7 година в Україні. На Інтері перші новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Один військовослужбовець загинув, ще одного поранено під час ворожого обстрілу на Донбасі. Минулої доби окупанти 5 разів порушували режим тиші. Гатили з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під ворожий вогонь потрапили оборонці Красногорівки, Кримського, Новолуганського та Пісків. Пожежа у психоневрологічному інтернаті в Старобільську на Луганщині. 4 людей загинули, ще 3 ушпиталили. Про це повідомили в поліції Луганської області. Зайнялося в одній із палат першого корпусу. Людей евакуювали і за 2 години пожежу загасили. У поліції розпочали кримінальне провадження за статтями порушення вимог пожежної безпеки та службова недбалість. В Україні відбулися вибори до об'єднаних територіальних громад. У 23 регіонах обирали депутатів місцевих рад, а також сільських, селищних та міських голів. У 86 ОТГ вибори провели вперше. Загалом працювали майже 600 дільниць. За даними ЦВК, голосування відбувалося у штатному режимі. Як розповіли в поліції, загалом надійшло 45 повідомлень про порушення виборчого законодавства. Здебільшого вони стосувалися можливої незаконної агітації та фальсифікації документів. Зустріти новорічні свята і не вскочити в халепу. За статистикою, саме в цей період року стається найбільше травм і пожеж. Тож, яких елементарних правил слід дотримуватись, розкаже Сергій Бордюжа. Яскраві фейерверки дарують нам позитивні емоції, але часом вони можуть спричинити справжнє лихо, кажуть рятувальники. Вони можуть залетіти як і в вікно, як і на дерево, так ще на чердачні конструкції якихось приміщень. Також може поцілити і в людину. В минулому році у нас було 2 травмованих від використання піротехнічних виробів. Примусово це опіки рук, обличчя. Іноді бувають і гірші наслідки, це і відірвані фаланги пальців. Аби такого не трапилось, піротехніки радять не лише дотримуватись техніки безпеки при запускові салютів, а й уникати фальсифікату, не купувати фейерверки на стихійних ринках та уважно дивитись на терміни їхньої придатності. Оце придбав на ринку. І гадаю, що рятувальники мені зможуть відповісти, чи можна це використовувати, чи ні. Ану, дідусю, давайте я надам методичні рекомендації. Театралізований передноворічний інструктаж запорізькі рятувальники проводять щороку. Кілька хвилин і фахівці виносять свій вердикт. Ми не знаємо, як може відреагувати даний виріб. Він може взагалі не спрацювати, а може спрацювати і буде вибух, направлений поток вибуху буде направлений не від людини, а в сторону людини. Тим же самим він може надати якісь зовнішні пошкодження, травмувати людину. Наглядно демонструють рятувальники і як може запалати новорічна ялинка, якщо біля неї бавитись з вогнем. Наприклад, влаштувати фаєр-шоу. Згорає така красуня менше, ніж за хвилину. Тому про всяк випадок радять тримати під рукою вогнегасник. Ялинку радять не ставити біля електричних обігрівачів та закликають бути обережними з гірляндами. Якщо ж біда усе ж таки трапилась, головне не панікувати. В першу чергу відключити від електромережі, а потім цупкою плотною тканиною накинути на осередок пожежі, щоб загасити дану пожежу. А ще терміново набрати 101. Рятувальники запевняють, під час новорічних свят працюватимуть в посиленому режимі. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. Ялинка в подарунок. У Дніпрі багатодітні матері, малозабезпечені, пенсіонери та інваліди можуть отримати різдвяне дерево задарма. Як і де, відповіді знає Олена Мондалюк. Продавцям на цьому торговельному майданчику і посміхаються, і обіймають їх, адже ялинки тут роздають за спасибі. Про акцію пані Валентина дізналася від подруги. Маленькі такі. Маленькою. Мені більшої не треба. Я одна. Пахне. У Олени 3 дітей, зізнається, сімейний бюджет не дозволяє придбати велику та пишну ялинку, тому придивляється до менших. Обравши ж красуню, отримали її безкоштовно. Така щедрість жінку здивувала. Безплатно даємо ялинки. Ви не знали? Ні. Ось безплатно. Так то візьміть тоді ось таку красуню. Очень удивительно. Ну, це
сейчас очень редко, чтобы какие-то предоставлялись бесплатные вещи. Тем более, ну, да, многодетно спасибо большое за то, что многодетным такое предоставляется. Акцію «Ялинку за спасибі» у Дніпрі започаткували ще торік. Роздавали їх лише в одному місці. Вже сьогодні у 4 районах міста багатодітні матері, малозабезпечені пенсіонери та інваліди можуть отримати безкоштовно новорічні деревця. Для акції спеціально закупили сотні ялинок висотою близько метра, майже на 10 тисяч гривень. Сортируємо, щоб чоловік йшов довольний. Хоча б з такою в банку поставив вдома, і у нього стояла ялка на його. Небайдужі закликають долучатися до добрих справ. Хотел обратиться ко всем предпринимателям, кто занимается в парках, там у них там сладкая вата, там какие-то аттракционы, чтобы они тоже проводили такие акции. Это для них вообще ничего не стоит, да, там накрутить ту вату или дать прокатнуться или попрыгать на батуте. Ялинки ж за спасибі роздаватимуть до 31 грудня. Олена Моделюк, Іван Беленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. Щонайменше 35 людей постраждали. Частина з них перебуває у критичному стані внаслідок масштабної ДТП у штаті Вірджинія, США. Там зіткнулися понад 60 автомобілів. Розтрощення автівки перекрило обидва боки магістралі між штатами. Надзвичайники буквально перестрибували дахами автівок, щоб визволити потерпілих із залізної пастки. За даними поліції, трощу спричинив туман та ожеледиця на дорозі. Нині рух автомагістралі відновили. Стрілянина на поминках у Чикаго. 13 людей поранені. Гості зібралися вшанувати пам'ять загиблого приятеля у будинку в південному районі міста. Утім, розмови переросли у сварку, а потім опоненти взялися до зброї. Перелякані люди вискочили на вулицю, стріляли і там. Поліція заарештувала підозрюваних, тепер з'ясовує всі обставини. Нині ми маємо 13 постраждалих у віці від 16 до 48 років. Четверо у критичному стані. Це інцидент – наслідок сварки під час застілля. Під слідством – двоє осіб. Один чоловік, що тримав зброю. Та ще один, ймовірно, причетний до стрілянини. Він також поранений. У Хорватії відбулися президентські вибори. За даними Державної виборчої комісії, яка підрахувала вже 99% голосів, лідирує соціал-демократ, колишній прем'єр-міністр Хорватії – Зоран Миланович. За нього віддали свої голоси майже 30% виборців. Найближчий конкурент Милановича – чинна президентка Хорватії Колінда Грабар-Кітарович. Вона здобула майже 27%. І оскільки жоден із кандидатів не набрав більше половини голосів, другий тур президентських виборів у Хорватії відбудеться 5 січня наступного року. У Парижі помер відомий французький модельєр Еммануель Унгаро. Йому було 86 років. У 80-х роках Унгаро був хедлайнером модних показів. Його вбрання носили Жаклін Кеннеді, Катрін Деньов та Ізабель Аджані. Перчинка дизайнера, що принесла йому світову славу – це використання яскравих кольорів, драпувань і тканин із принтами. Від справ Унгаро відійшов 2004-го. Покращити смак шампанського музикою – такий рецепт пропонує французький винороб. У його погребах пляшки із шляхетним напоєм – визрівають під не менш шляхетну музику. До репертуару для найкращого ігристого увійшли твори Бетховена, Моцарта та Вівальді. Музика лунає цілодобово 8 років поспіль. За цей час господар та завзятий меломан визначив, гучні звуки та баси електрогітари шампанському шкодять, а от витончені та спокійні мелодії – навпаки. Музика здатна впливати на структуру білків та амінокислот, які містяться в дріжджах, а також стимулює та прискорює взаємодію всіх компонентів. У мене поки що немає точних доказів. Але я вважаю так, раз музика приносить користь мені, то й на шампанське вона діє сприятливо. Австралійські вогнеборці піклуються про коал, як про власних дітей. На півдні країни пожежники гасили чергове займання, аж раптом помітили знесилену коалу, що виходила з кущів. Один із надзвичайників дістав пляшку з водою та почав поїти звірятко. Нехай вас сьогодні оточують добрі люди. Я бажаю вам легкого ранку і побачимося вже о 8:00.